Друзі, вітаю. Сьогодні в час онлайн ми з вами зустрінемося з народним депутатом України, який єдиний призвався на початку повномасштабної війни, провоював в гарячих точках 15 місяців. Роман Лозинський сьогодні у нас в студії розкаже про закон про мобілізацію, його тонкі місця і як народні депутати намагаються їх вирішити і чи намагається взагалі. Поговоримо, чи потрібна броня для депутатів, а також про новий масштабний наступ ворога, який чекає нас навесні. Тож дізнаємося, як Україна готується до нього. Залишайтеся з нами, лінк на інтерв'ю буде під цим відео. До зустрічі!